Привіт, наші телеглядачі! Привіт, малята! Ми раді вітати вас на нашому каналі, і ми знаємо, що ви дуже небайдужі дізнаватися дуже багато фактів з нами і приєднатись до нашої студії. Готові розповідати малим телеглядачам наші факти? Так, готова. Так, зі мною в студії Полінка, і вона також приєднається до вас. І будемо розповідати і ділитися новими фактами, знаннями та дуже багатими цікавинками. Тож, розкажи, будь ласка, що ти знаєш про науку? Наука – это то, что изучают науковцы. Наука – это то, что изобретают ученые. Они не сидят на одном месте, они постоянно что-то придумывают новое. І зараз дуже багато науковців, дуже багато механізмів, різних приладів, винаходів, вони, власне, вигадують і ще покращують наше життя. Як ти думаєш, чайник там або що, це такий прогрес науковий? Ну, думаю, да, тому що це облегшує нам життя. Будь-що, що полегшує нам життя, а також і взагалі не тільки полегшує, а й створює нам життя, наприклад, там ті самі медицина або якісь ще певні там прогреси в науці, вони дуже є корисними та дуже це позитивно впливає на наш розвиток. Як ти вважаєш, а ти б хотіла взагалі в сфері науки працювати? На самом деле, може бути, да, но я більш така творча личність. Ну, а як ти вважаєш? Ну, творчі особисті люди, вони теж взагалі, ну, якоби, науковці. Вони теж можуть щось створити своє і якось щось таке прикольне, прогрес внести. Чи ти якось більше хочеш створювати якісь там певні, там... Ну, я не сильно хочу бути учений. Ну, творчі особи також, вони дуже потрібні людям. До речі, чим ти займаєшся? Ну, я люблю рисувати, читати, немного чого виходить. Не сижу на одному місці. Тож, твій вклад також принесе дуже багато таких цікавих речей у суспільство. А зараз я хочу пропонувати вам переглянути, що говорять про науковців і взагалі про науку наші маленькі телеглядачі. Тож, дивимося. Наука – це стоячі... Это когда человек думает, и он думает, что же делать. Такое, например, игрушку, какую-то специальную штуку, домики, дачи, ну машинки, поезды, мотки. Это когда люди думают. И еще когда люди... Читают всякие газеты с науками. Наука – это люди, которые конструируют что-то, они очень умные. Наука – это то, когда ученые что-то изобретают, читают толстые книжки. В мире нужна наука для того, чтобы дети учились, чтобы люди были умными, чтобы люди были не такими, ну так, дурачками, а чтобы были умными и получили очень хорошую профессию. Ну, с наукой нужно быть очень осторожно. Наука иногда бывает опасной, потому что один человек сделал эту как-то динамит, но это он хотел в мирных целях, но это пошло плохо. Из динамита делают всякие оружия, и это очень плохо. Потому что один дяденька сказал горе от ума. Наука нужна для того, чтобы облегчать человеку жизнь. Там баночки, кипиночки. Ну, еще всякое такое. Мой любимый метеоник Лихачев. Еще профессоры, которые занимаются наукой, они немножко ненормальные. Благодаря науке вы сегодня меня видите. Поэтому весь мир празднует этот праздник всю неделю. Ну, от, власне, такі цікаві відповіді підготували нам наші маленькі телеглядачі. Поліна, як ти вважаєш, а людина повинна бути розумною, щоб взагалі створити якийсь винахід? Чи може звичайна людина створити якусь там певну штучку? Ну, я думаю, що якщо людина щось може зробити, і якщо у нього щось виходить зробити,
и сразу на ходу он это все придумывает, то, может быть, и да. А некоторым нужно позаниматься, потрудиться, чтобы это получилось. Так, садись, а як ти вважаєш, от в школі треба гарно вчитися, щоб стати якимось науковцем? Чи не обов'язково мати там п'ятірки або десятки з усіх предметів? Ну, я думаю, что в школе, если кто-то хочет стать ученым, то нужно знать обязательно математику, природу и все науки. Ну, а можливо, не обов'язково всі, але конкретно якусь певну науку треба знати на 100%, так? Якщо ти в цій науці будеш працювати, займатися і щось розроблювати, якусь певну там свою там винахід або якусь там новинку, то також треба дуже добре досконально вивчати та цікавитися цією наукою. Тобто не обов'язково знати там вивчати фізику, математику, там історію. Конкретно, ну, головне взяти якусь одну специфіку і йти по ній рухатися вперед, і в ході чогось ти чогось доб'єшся. А як ти думаєш, а фейерверки це також от якось науковці створили? Я думаю, да, тому що как бы учені завжди щось нове придумують. Вони завжди люблять, можна так сказати, удивляти людей. Ну, за це їм можуть видати премію, ну, це, я думаю, не всім так важно сильно. Я думаю, що їм важливо, щоб люди радувалися і їм було легко працювати. Ну, це точно, адже фейерверки також дуже багато зараз використовують на різних вечірках, різних днях народженнях, там, святах. І також це дарує людям неабиякий настрій. А ти взагалі бачила фейерверки і влаштовувала там в себе вдома такі шоу-програми з фейерверком? Ні, вдома я не устраювала, але я виходила на вулицю і там тільки це робила, тому що вдома не можна запускати фейерверки. А так, взагалі, да, я бачила фейерверки, їх с родителями запускала, мне было весело. Они разноцветные и блестящие, мне они очень нравятся. А чи, як ти вважаєш, ну, це небезпечно, так? Самой запускати фейерверк, це може бути якось, ну, трішки страшно і трішки якось треба з обережністю їх це запускати. Ну да, потому что это важно, и чтобы сохранить своё здоровье, нужно всегда знать правила техніки безпеки. Так, і перед використанням будь-якого фейерверка треба ознайомитися з інструкцією, як його правильно там застосовувати, аби людина не травмувалася або ще і могла так намір насолодитися дійсно таким яскравим враженням від фейерверку. Тож давайте поглянемо, що це за фейерверки, і наші цікаві факти розкажуть про цей такий засіб. Ідея створювати фейерверки почалась із петард. Перші такі небезпечні розваги створили китайці близько 200 років до нашої ери. Виготовляли таку піротехніку із стебель бамбука. І з відкриттям пороху, а саме у 9 столітті нашої ери, вже виготовлялися перші фейерверки. Як не дивно, але на той час у Китаї піротехніка користувалася великою повагою. Сьогодні ця країна є основним і найбільшим виробником і експортером фейерверків. Найбільший і найдорожчий фейерверк було зафіксовано на відкритті одного готелю в Дубаї. Шоу тривало всього 4 хвилини і коштувало 3 мільйони доларів. Окрім пороху, що забезпечує вибух, яскравість фейерверку залежить від додавання в нього таких елементів, як алюміній, залізо, цинк і магній. А деякі солі барію, стронцію та міді збагачують приємні колірні ефекти. Ну, ось такі, власне, цікаві факти про фейерверки. Дуже таке яскраве вид, видовище, і спостерігати за такими фейерверками вночі особливо дуже цікаво. А як ти думаєш, Поліна, а тварини бояться фейерверків? Не знаю, є такі, можно так сказать, животные, они, может быть, даже любят шум или что-то другое, но я думаю, что коты не сильно это любят, а собаки, ну, как-то, может, им все равно, только маленькие могут бояться, может быть. Або навіть котики можуть просто сидіти або спати, і навіть буде там за вікном їхній фейерверк гучний грати, і вони не звернуть на це взагалі увагу. Mm-hmm. Знаю, що є така порода тварин, як германрекси. Вони дуже спокійні, і їм абсолютно байдуже буде, що на дворі там грім гримить, або там фейерверки. Тож, як ти взагалі, ти чула щось про таких тварин, як германрекси? Нет, я про таких животных не слышала, но очень интересное название, хотела бы послушать. Знаю, что это немецкие котики, они очень спритные и очень такие, ну, цікаві котики. Тож, пропонуємо наступную рубрику переглянути про германрексів и дізнатися про них трішки більше. Пращуром германського рекса вважають кота на ім'я Мунк.
котрий жив на волі у південній Німеччині. Згодом цю породу приручили. Всі кішки цього виду мають хвилясту розкішну та м'яку шерсть із різним забарвленням. Також чотирилапі мають чудовий та ніжний характер. Як і більшість порід, ці пухнастики доволі енергійні та жваві. Вони дуже грайливі, тож можуть проводити час як із господарем, так і з іграшками, щоб вам не заважати. Однак тварини не полюбляють чужих людей. До гостей вони відносяться підозріло та з обережністю. А якщо у вашому домі є ще якісь тварини, то цілком вірогідно, що герман-рекси будуть недоброзичливо ставитись і до них. У холодну пору року котикам слід давати більш здорову та калорійну їжу, щоб під тоненькою шерстю пухнастикам не довелося мерзнути. Ще однією особливістю є те, що німецьких рексів можуть тримати люди із астмою, адже їхня шерсть тонесенька та не є алергенною. Ось такий герман-рекс, дуже цікаві коти. І, до речі, навіть люди з алергією можуть тримати їх у себе вдома. В тебе, до речі, немає алергії на цих котиків? Ні, у мене немає алергії. Ну, взагалі ніколи не було. Це дуже добре. А в тебе є котики вдома? Ні, котів не було. Раніше у моєї мами було. А зараз тваринки, які в тебе вдома мешкають? Ну, у мене собачка є маленька. Ну, цуцики – це теж дуже добре. І коти, особливо герман-рекси, вони ще дуже таки, мають таку здатність, як ну, дуже спритні і дуже ну, піддаються дресируванню. Тобто, придбати такого котика, вони стануть тобі не тільки компаньйонами, а й помічниками у будь-якій справі. А, тож, з герман-рексами ми дізналися, що це за котики, дізналися і про фейерверки, і про що ми там ще дізналися, про науку. І, на жаль, ми маємо з вами прощатися, але вас ще чекає наш мультик. До наступних зустрічей. Бувайте.